Поліцейські затримали мешканця Одеси, який закликав окупантів активніше нищити наше місто. Зокрема, шанувальник «Руского міра» надсилав чати Російської Федерації меседжі із проханням здійснити по Одесі такий же ракетний удар, як і по Вінниці. Неадеквата затримали за місцем його помешкання, де в ході обшуку вилучили речові докази. Під час обшуку його домоволодіння поліцейські вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами його колабораційної діяльності. В рамках досудового розслідування розпочато за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України вилучену техніку направили на експертизу. Зараз правоохоронці перевіряють одесита на причетність до пособництва ворогові.